Штам Дельта циркулює на Харківщині. Наявність цього виду коронавірусу вперше підтвердили офіційно. Заступник голови облдержадміністрації Михайло Черняк підкреслив, Дельта панує на території регіону. За його інформацією, протягом минулого тижня до столичних лабораторій відправили 50 зразків і 45 результатів виявилися позитивними. Заразилися як харків'яни, так і мешканці області. Посадовець також повідомив, що інфіковані Дельтою хворіють у легкій формі, а особи, що з ними контактували, відпрацьовуються. Дельта сьогодні панує, і ми лише зараз отримали додаткове підтвердження того, до чого ми і так були готові. Сьогодні Дельта більш активна, більш агресивна, тому вона є в більшості своїй сьогодні підтверджена. Але рекомендації залишаються тими ж, які були, і лікування призначення залишається теж, яке було. Ситуація контрольованою, стабільною, скажімо так, але зростання є, і єдиним запобіжним заходом, дієвим, є саме вакцинація і дотримання всіх санітарних норм і правил, про які ми знаємо. Розпочинаючи від соціальної дистанції і маскового режиму.